Глазам не вірю, неужели в самом деле? Я доживу до перемоги світла над темрявою, і ви про мене ще почуєте. Алла Пугачова відповідає хейтерам і називає їх рабами і холопами. Алла Борисівна написала довгий допис у соцмережі в Інстаграм, де пояснила про свою політичну позицію і відповіла заздрісникам. Смішно і сумно мені спостерігати за купкою шалених недоособистостей, заздрісників та наклепників. Ви такі кумедні? До речі, саме вас я називала рабами і холопами. Народ у цьому випадку ні до чого. Він заручник нинішньої ситуації. Я люблю його і жалію. А ви своїми хамськими висловлюваннями на мою адресу, абсурдними вигадками та нахабною брехнею намагаєтеся відштовхнути від мене людей, для яких я все життя жила і співала, жертвувала своїм здоров'ям і особистим життям. Нельзя прощать предательство, понимаете? Вот это тебя не оправдывает. И наплевал на свою страну, которая тебе дала все. Славу, успех, деньги, все. И ты без этой страны никто и ничто, и звать тебя никак. Аллу Пугачеву сняли на вокзале, как она вернулась на родину. Вот как это было, посмотрите еще раз и напишите мне, пожалуйста. Я одна слышу, что женский голос на этом видео говорит: «Ой, простите меня, пожалуйста, я же не специально». И такие мы непредсказуемые, никуда мы не вернулись, и муженек Ейна и Пугалкин публикует совместное фото теперь уже из Латвии. И ты потом называешь людей этой страны, которые тебя сделали тем, кем ты стала. Ты называешь их рабами, холопами. Понимаете? Вот это прощать нельзя. Понимаете? Мы про Аллу Пугачеву. Вот, непозволительно. Понимаете? Но это все от плохого воспитания, от невысокой культуры. Вот эта вся вульгарность осталась. И мы это увидели. Это было тогда, это тоже было раньше, но это было скрыто. Печально. Для нее в первую очередь это печаль. Это прощать нельзя. Пугачева сказала, да, говоря про вас, да, что, ну, Сереже нужно зарабатывать. Угу. Она высказала мысль, что вы раньше зарабатывали тем, что ее хвалили, на этом себе сделали карьеру, а сейчас на том, что вы ее критикуете, причем нещадно. Я не на Пугачевой себе сделал карьеру. Это у нее мания величия такая. Саме таких, як Сусєдов, Сіманян, Соловйов чи пропагандист Міхалков, сьогодні вона називає рабами і холопами, які служать кремлівському режиму. А я вільна людина, і я ціную найбільше свободу. Пряма мова Алли Пугачової. Я свою місію виконала. Я давно не співаю. І моєю долею керує Всесвіт. І не треба рахувати кількість волосся на моїй голові. Після Чорнобиля дякую, що хоч щось залишилося. І голос мій втомлений все одно звучить. Якщо врахувати, що півстоліття, незважаючи на хвороби, я бігла до улюблених глядачів і робила все, щоб вони були щасливі, додала Пугачова. Ви гроші мої рахуєте? Так. Я працювала, я їх заробляла, на відміну від тих, хто прогуляв і пропив свою зоряну годину і бездоказово заявляє, що їм перекрила кисень Алла Пугачова. Як зручно, чи не так? Запитує співачка. Та й, знаєте, не в грошах щастя. Свобода – це головне багатство, і я її в собі бережу, цим живу, і постараюся дожити до перемоги світла над темрявою, перемоги добра над злом, перемоги правди над наклепом, додає Алла Борисівна. Поживи в моїй шкурі! Якщо б можна було написати таку пісню, щоб було мир, мир, мир во всьому світі, щоб не було більше тривог і опасень за своїх дітей, я б таку пісню спіла. Ну и, как всегда, моя фраза традиционная. Если хоть что-нибудь осталось в ваших сердцах, то больше награды для себя я и не желаю. Спасибо. Ну що, друзі, тут і коментувати нічого не треба. Сильна жінка і чоловік пішли проти системи. І виявилися людьми,
з совістю. І круто сказала Пугачова, що не в грошах щастя, свобода – це головне багатство. І вона його береже і живу і постараюсь дожити до побєди світа над тьмою, добра над злом, побєди правди над клєвітою. Нехай так і буде. Шкода лише мені, що, знаєте, слова і позиція Галкіна і Алли Борисівни не подіяли так потужно, аби зупинити війну, аби закликати, щоб матері не відправляли чоловіків на війну, адже СВО, так зване, на Російській Федерації продовжується вже 2 роки. І шкода, що так відбувається насправді. Але дякую за спробу. Правда на нашому боці, і Україна переможе РФ, і запануємо ми, браття, у своїй сторонці. В моєму розумінні щастя – це те, що я зараз відчуваю. Я свободна. Я з сім'єю вместе. Новый год я встречаю в кругу людей, которые меня понимают, которые имеют совесть, честь, достоинство.